весь минулий рік уряд працював під зливом жорсткої, інколи абсолютно несуб'єктивної критики. Шкода, що в багатьох випадках ця критика йшла від членів, а подекуди від цілих фракцій коаліції. Працювати у такому режимі наступний, а точніше теперішній уже, 2016 рік, є контрпродуктивним, оскільки в жодній парламентсько-урядовій конструкції, в жодній європейській цивілізованій країні світу немає ситуації, коли уряд, створений коаліцією, постійно перебуває під зливою критики самої коаліції. Ми вважаємо, що коли уряд критикують фракції опозиційного характеру, це нормально. Ми за це стояли на Майдані, щоб кожен мав право висловлювати свою точку зору. Коли уряд критикують фракції, які створили сам коаліційний уряд, це ситуація абсурдна. Уряд або повинен відчувати підтримку з боку парламентської коаліції, яка сама і створила Кабінет міністрів, або виходити і очікувати від коаліції на якісь інші рішення. Я думаю, це ключове питання. І всі члени уряду це розуміють. Разом з тим, ми готові і щодо оновлення тексту коаліційної угоди, і щодо точкових кадрових змін у складі Кабінету міністрів. Хоча нам видається, що ці питання є лише приводом. Є лише приводом для декого, хто хотів би політичної розправи із Кабінетом міністрів.